156 лабораторно підтверджених випадків коронавірусу в Україні станом на ранок 26 березня. За добу зафіксовані 43 нові випадки у 16 областях. 183 повідомлення про підозру на COVID-19. Із 27 березня зупиняється рух на кордоні України. Українці зможуть повернутися на батьківщину і після цієї дати. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль доручив відповідним міністерствам розробити план щодо обмеження будь-яких пасажирських перевезень через державний кордон. На 27 березня 2020 року заплановані рейси з Казахстану, Польщі, Ізраїлю, Австрії, Литви, Катару, Франції та Німеччини. Придбати квитки можна через сайти авіакомпанії МАУ та SkyUp Airlines. Наступного тижня Міністерство цифрової трансформації запустить мобільний додаток, аби слідкувати, чи дотримуються карантину або самоізоляції інфіковані на COVID-19. Однією з функцій додатку буде можливість замовляти хворим продукти і ліки онлайн, а також повідомляти про стан здоров'я. Обов'язковий контроль буде тільки для заражених коронавірусом, добровільний – для самоізольованих. Великодні кошики освятять онлайн, повідомили в Українській греко-католицькій церкві. Служби проводитимуть без вірян у приміщенні або ж люди будуть на вулиці. Священники УГКЦ просять у Великий четвер цього року не виконувати обряду вмивання ніг, а у Велику п'ятницю не робити жодних процесій ні в храмі, ні поза ним. На великодню службу просять не приходити літніх людей, закликають їх брати участь в онлайн-богослужінні.